Стосовно спільного телебачення, позиція моя така, що взагалі-то ми суспільне телебачення повинні запустити по моєму законопроекту уряд 15 листопада. І я стурбований тим, що уряд знайшов варіант не виконувати закон про спільне телебачення і довго думав і прийшов до висновку, що треба спочатку все приватизувати, а потім робити спільне телебачення. Я вважаю, що це не має жодного відношення до ідеї суспільного телебачення. Спільне телебачення – це телебачення, де контролює суспільство і де можна подивитися програми для дітей, для військових, для пенсіонерів, для село, освіту, науку, де не показують комерційні канали. Ви прочитайте ці, що пропонує уряд через своїх депутатів. Там дві третини законопроєктів – це зміни до закону про приватизацію і про майну. Там про слово «спільне телебачення» немає жодного слова. Тому наша ідея така – переконувати уряд, зупинити ідею злити всю систему державних комунальних медіа в одну юридичну особу і дати право правління без наглядової ради продавати по 10%, ну аби Янукович, він там бідний нервово курить в Ростові. Коли команда Януковича побачила, як пропонується приватизувати систему державних комунальних медіа, значить вони собі уявляли, як це можна було легко зробити. Тому наш підхід є такий. Треба уточнити, як формується наглядова рада. Ми за. Треба розписати, як працює редакційна політика, ми за. Але все ліквідувати і дати право двом людям, один з яких керівників Національної телерадіокомпанії ще недавно зустрічав радісно росіян в Криму, а тепер буде творити українське спільне телебачення, ордени від Путіна отримав. Тобто це треба брати профспілки, експертів, Національну телерадіокомпанію, там же живі люди, це що, просто їх викинуть на вулицю, обласні телерадіокомпанії, і робити суспільне телебачення негайно, а не шукати варіант, як для уряду чи для однієї партії створити приватну компанію. Тому ми, як ніхто, за суспільне телебачення, ми проти приватної компанії для прем'єр-міністра чи якоїсь партії. Ви вважаєте, що будуть використовувати для пропаганди?